Поставте плюсики у чат. Так, всім привіт. Чудово, дякую, бачу ваші плюсики. Хто ще приєднується, також пишіть. Якщо протягом вебінару будуть виникати якісь технічні неполадки, буде мене погано чути або зникатиме відео, пишіть в чат, будемо це оперативно вирішувати. Якщо проблема буде суто у вас, тоді попрошу вас перезавантажити сторіночку і все буде вирішено. Супер, тож починаємо. У нас сьогодні вебінар з дуже цікавою назвою «Окей, Google, як підготуватись до ЗНО?». Так, я думаю, що ви зрозуміли, що тут піде мова про можливості підготовки до ЗНО в інтернеті, онлайн, так, які є варіанти, як це можна використовувати, які ресурси вам допоможуть і так далі. І сьогодні ми про це все поговоримо. Для початку трішки познайомимось. Мене звати Юліана. Я закінчила КНУ імені Тараса Шевченка і з 2014 року працюю в ЗНО «Я» викладачем української мови літератури, а також англійської мови. З 2016 року очолюю відділ онлайн-викладачів, тому дуже добре знаю все про онлайн-підготовку. І вже за час своєї роботи підготувала до ЗНО більше 100 учнів. Мій власний бал ЗНО 200 у 2016 році був, і найкращі результати учнів – 199 та 199,5. Щоб трішечки познайомитись з вами, у мене до вас є кілька запитань. І перше запитання таке – чи почали ви вже готуватись до ЗНО? Напишіть, будь ласка, плюс, мінус, якісь свої варіанти, коментарі. Так, бачу багато плюсиків, багато так. Це дуже добре, є кілька мінусів. У нас до ЗНО залишається ще 6 місяців, півроку. Це, в принципі, достатній час, щоб навіть зараз почати і встигнути підготуватися. Добре, і друге запитання. Як саме ви готуєтеся? Виберіть цифру. Один, два, три або чотири. Так, у нас найбільше один і два варіантів, вже почав з'являтися третій. Так, і є навіть четвертий. Тобто всі підготовка проходить по-різному, так, як кому комфортно, як хто має сил, натхнення. Залежить, напевно, це від різних днів. Добре. І далі ще кілька таких питань. Це будуть швидше риторичні запитання, ніж запитання до вас, але ви також можете на них давати якісь свої коментарі, відповіді. Це, власне, те, про що ми будемо сьогодні говорити. Тобто перше запитання – це чи підготовка за допомогою інтернету є міфом або реальністю? На ваш погляд, з вашого досвіду. Це що? Так, чудово. Богдан вважає, що це реальність, і багато хто його підтримує. Це дуже класно. Я думаю, що якби ви так не думали, то ви б не були зараз на цьому вебінарі, так? Тому що він теж відбувається онлайн, в інтернеті, і це теж частина вашої підготовки до ЗНО. Наступне, є таке запитання, що в інтернеті справді дуже багато інформації. Буває інформація, яка правдива, буває інформація, яка фейкова, неперевірена, і це може дещо збивати з пантелику. Так? Тобто є такий, така проблема, що як же ж знати, які інформації довіряти. От особисто ви як вирішуєте, чи варто довіряти цій інформації, чи ні? Є у вас якісь для цього методи, чи, можливо, ви взагалі над цим не замислюєтесь? Так, Дар'я знає сайт тест-портал. Це дуже добре, ми будемо про нього сьогодні говорити. Кого ще, які є варіанти, як ви перевіряєте різну інформацію? Є офіційні сайти, так, Тетяна. Дуже добре, є ще один сайт, який ми теж сьогодні задаємо, це освіта.ua. А якщо йдеться про, не власне про інформацію, яка стосується ЗНО, а, наприклад, якась теорія там, з української мови,
або твори з української літератури. Яким чином ви це шукаєте? Тобто ви відкриваєте перше там посилання, яке знайде Google, чи ви якимось чином відбираєте інформацію? Так, є сайт такий, рідна мова репетитор. А Микола пропонує ще якісь документи або книги, які підтверджують інформацію. Тобто ти, Микола, перевіряєш інформацію з інтернету в книгах, правильно? Бачу, ви пропонуєте різні сайти, які ви використовуєте. Дуже добре, ми про це будемо теж сьогодні говорити. Тобто, те, що я зрозуміла з ваших відповідей, що ви не просто використовуєте будь-які ресурси, так, а у вас є певні перевірені, які ви вже там якийсь час використовуєте, переконалися, що вони дають достовірну інформацію і, в принципі, продовжуєте їх використовувати. Такий варіант можливий, і це хороший варіант. І, власне, третій момент, про який ми поговоримо. Це, власне, про список сайтів, додатків, профілів, так, який маст для кожного вступника. І так, забігаючи наперед, я вам підкажу, що ми складемо його спільно раз. Отже, ще раз коротко наш план. Це перші сайти, які мають бути в закладках кожного вступника, про те, як навчатись за допомогою соцмереж. І третє, різні варіанти онлайн-підготовки, дуже-дуже різні. І про те, на що там важливо звернути увагу. Я залучаю вас продовжувати бути такими активними, як ви є, пропонувати свої коментарі, запитання, і ми спільно будемо дізнаватись багато цікавої інформації. І як бонус, ми обіцяли, що всім, хто приєднається на цей вебінар, ми надішлемо на пошту перелік корисних ресурсів, які допоможуть вам у підготовці. Так? Це ви отримаєте на пошту протягом тижня, обов'язково всі, хто сьогодні є на вебінарі. Тож починаємо. Говорити про сайти, яким варто довіряти. І почнемо з того сайту, який ви вже назвали. І це просто такий основний сайт і маст для всіх. Це тест-портал. Поставте плюсик, хто вже був на цьому сайті, бачив його, щось про нього чув, знає. І відповідно мінус, якщо ви десь чули, але ще ніколи не були на ньому, не здогадуєтесь, що там є. Так, багато плюсиків. Дуже добре, що ви знаєте. Микола, от бачиш, Микола, дуже добре, що ти сьогодні приєднався і вже почув про цей сайт. Давайте трішечки детальніше про нього поговоримо, що тут є. Можливо, навіть ті, хто чули про цей сайт, ще не все знають, не всі його можливості. Чим важливий цей сайт? Це офіційний сайт Українського центру оцінювання якості освіти, так? Тобто тієї інстанції, яка, власне, проводить ЗНО. Тут є, ось тут бачите таке меню. Воно дуже зручне, дуже просте у використанні. Ви просто наводите вказівник мишки, наприклад, сюди, учасникам, так? І відкривається далі ще кілька варіантів. Основне про ЗНО, ДПА, процедура реєстрації, проб на ЗНО, апеляції і так далі. Бачите, тут є багато різних ще підпунктів. Це те, що стосується загалом ЗНО. І, власне, коли ми клікнемо на предмети, тут є всі предмети. І, наприклад, вибравши українську мову, ми побачимо ще таке меню: програма, характеристика, критерії оцінювання, завдання сертифікаційної роботи це трьох останніх минулих років, тобто 18, 17, 16. Правильні відповіді до цих завдань. І дуже важливі теж пункти – таблиця переведення тестових балів у шкалу. На неї теж варто іноді заглядати, щоб орієнтуватися, наприклад, коли ви пишете якийсь тест у форматі ЗНО, щоб потім знати, скільки ж балів могли б отримати за цей тест у форматі 200-бальної шкали. Тобто, якщо у загальному, що є на цьому сайті і чому він для нас важливий, це інформаційна сторінка учасника. Тобто, коли ви будете реєструватись на ЗНО в лютому, це буде відбуватись саме на цьому сайті. Графік проведення, всі дати тут, програми і характеристики тестів, типові запитання і відповіді. От якщо ви чогось не знаєте, от у вас виникло якесь запитання, ви не знаєте, де, в принципі, дізнатись інформації. Заходите на цей сайт у розділ запитання і відповіді. Він ось тут.
І дивитесь, швидше за все, хтось вже це запитував, і ви знайдете цю інформацію. Якщо ж ви не знайшли інформації, тоді є ще окремо вказаний телефон для довідок, куди можна зателефонувати і все уточнити. Тобто це обов'язково беремо собі до уваги. Таблиці переведення балів, вже сказали, і дуже важливо, що всі новини ЗНО. Про те, що, наприклад, змінилася якась сертифікаційна робота, про те, що змінилася кількість завдань, змінився час завдань, якийсь предмет вилучили чи якийсь додали. Тобто вся інформація, яка тільки може стосуватись ЗНО, вона обов'язково має бути опублікована на цій сторінці. І відповідно, якщо ви десь побачили інформацію про ЗНО і не знаєте, правдива вона чи ні, ви заходите на тест-портал і знаходите її. Якщо вона там є, це правда. Якщо її там немає, значить, швидше за все, це якась неправдива інформація. Окрім основного тест-портал сайту, є ще сайти регіональних центрів. Тобто тест-портал – це основний центр, загальний. І є ще регіональні центри. Ви заходите за цим посиланням, так, і бачите весь перелік. Відповідно, можете вибрати свій, до якого міста ви належите, просто клікнувши на назву. Чим важливі ці регіональні центри? По-перше, там дуже часто є тренувальні тестування з усіх предметів, не просто як в форматі от повне ЗНО там 2018 року, а в форматі тем. Тобто ви вибираєте українська мова, орфографія і проходите тести ЗНО минулих років саме з орфографії. Це дуже зручно, оскільки коли ви готуєтеся, ви вивчаєте все по темах, так? І щоб закріпити інформацію, щоб себе поперевірити або повторити, дуже зручно проходити саме за темами. Це на львівському. Тест-порталі є. Друге, що може бути, це різноманітні корисні матеріали для підготовки. Їх роблять в форматі таких підбірок з кожного предмету, і там є багато різних офіційних документів і додаткових матеріалів, які вам можуть знадобитися. І третій дуже важливий пункт – це те, що реєстрація на пробне ЗНО, яка буде відбуватися в січні, проводиться саме на сторінках регіональних центрів. Не на основній сторінці, а на сторінці свого регіонального центру. Чи є тут ті, хто планують складати пробне ЗНО? Так, чудово. Бачу, багато хто планує. Це хороший варіант складати пробне ЗНО хоча б одне, так, щоб спробувати, як же ж воно буде. Тому ви обов'язково запам'ятовуєте, що реєстрація на сайті свого регіонального центру. Чи є якісь запитання до цього сайту? Якщо немає, ставимо мінус. Якщо є, пишемо власне запитання. Поки немає запитань. Бачите, одразу ж перший сайт такий дуже всеохопний, дуже багато всього є. Регіональний центр для Вінниці – це Вінницький. Тобто, коли ви зайдете за цим посиланням, так, тест-портал регіональні центри, або, дивіться, де його знайти, зараз показую. От основна сторінка, і отут зверху, просто я в скріншот не вклала, тут буде ще меню. Там є вкладочка «Регіональні центри». Ви туди заходите, і в переліку там буде Вінницький регіональний центр. Так, на нього просто клікнете і перейдете. Добре, тоді переходимо до другого, дуже важливого, теж такого всеохопного сайту. Сайт, який вже сьогодні називали, і це дуже добре, це сайт «Освіта.ua». Скажіть, хто теж з ним вже знайомий, використовував? Плюсики, мінусики. Так, є багато плюсиків. Добре, що він вам знайомий. Хто поставив мінусики, теж дуже добре, що ви сьогодні приєдналися, відповідно дізналися про цей сайт.
Цей сайт стосується не лише ЗНО. Так, з самої назви зрозуміло, що це про освіту в Україні загалом, тобто різні є новини. Що для нас тут буде важливе? Для нас важлива буде вкладка ЗНО. Ось тут, бачите вона. Це головна сторінка, а ми переходимо саме на ЗНО. І дивимося, що тут є. Тут публікується дуже багато новин, які стосуються саме ЗНО. В форматі новини, тобто коли вона тільки з'явилася, перше, і друге, також є статті, які допомагають підготовці. Тобто роблять підбірки різних матеріалів, підбірки порад, які можуть допомогти, підбірки ресурсів, тобто дуже багато різних статей корисних. Це перше, що нам тут важливо. А друге, це ось тут вкладочка ЗНО онлайн. Це всі тести минулих років в онлайн форматі. Коли ви переходите, воно виглядає ось так. Вибираєте предмет і можна, наприклад, складати ЗНО конкретного року. Не тільки основні сесії, а й додаткові або пробні. Тобто все-все-все. А можна вибрати таку опцію, як всі питання з предмету. Теж дуже зручна штука, коли ви вже, власне, повторюєте. І вам важливо якось це все повторювати, ну, в переміжку, робити якнайбільше тестів. Ви просто заходите туди, там буде дуже багато запитань, там більше тисячі. Ну, зрозуміло, що вам не обов'язково зробити всі, але потренуватися, подивитися ще раз, які є питання, дуже корисно. У загальному, що в нас на освіту.ua, тут новини ЗНО. І зверніть увагу, не тільки ЗНО, а й закладів вищої освіти і вступної кампанії. На тест-порталі ви не знайдете нічого, що стосується вступної кампанії. Тому що це сайт суто для ЗНО. А вже на освіта.ua тут є і рейтинги університетів, і правила вступу для університетів, і там різноманітні якісь поради, як вступити. Це все є тут. Також є продубльовані програми і особливості тестів, ті самі, що на тест-порталі. Є корисні статті і посилання на матеріали, і дуже важливо, ЗНО минулих років онлайн. Так, згадали, дуже добре згадали, що використовували цей сайт. В принципі, це найзручніший сайт для проходження ЗНО онлайн. Так, воно все дуже просто, є навіть до багатьох питань коментарі, пояснення, чому цей варіант, а не інший. Тому використовуйте його також. Так, чи є тут запитання до другого сайту? Плюс-мінус. Немає запитань, добре, все зрозуміло. Зверніть увагу, що ці ж сайти можуть мати свої сторінки в соцмережах, наприклад, у Facebook або в Instagram, і публікувати, дублювати там ті самі статті. Тобто, якщо вам незручно постійно заходити на сайт, але ви хочете бути в курсі всіх новин, ви просто можете підписатись на ці сторінки. Ці два сайти, вони основні, і їх, в принципі, достатньо для того, щоб дізнаватися всю основну офіційну інформацію. Не потрібно там розпорошуватись і перевіряти все по 150 разів на різноманітних сайтах, бо у вас є два основних, де вся правда, всі новини, всі матеріали, які потрібні для підготовки. Тому ми переходимо далі і поговоримо про соцмережі. Для кого знайома така ситуація? Знайома для когось? Так, знайома. Річ у тім, що ми звикли постійно жити зі своїм телефоном. Правда? Але це не означає, що ми в телефоні робимо тільки щось таке, дурниці якісь, так? Тільки там сидимо в Ютубі, дивимося смішні відео, чи тільки граємо якісь ігри. Ні. Телефон вже просто став інструментом, де можна не тільки розважатись, а й вчитися. Так, і дуже важко буває це пояснити батькам, справді. Але якщо ви так можете це зробити, так, покажете їм, що ось, мам, дивися, тут у мене взагалі-то схемка з літератури, і я її вчу, то може бути від цього хороший ефект.
Поговоримо про ті важливі моменти, як вважаєш організувати свій час в соцмережі, щоб для вас він був корисним, а не просто цікавим. Значить, перший, найпростіший крок – це потрібно підписатись на кілька профілів, які вам сподобаються, так, які будуть для вас прийнятними в улюбленій соцмережі. Чому саме в улюбленій? Бо це буде означати, що ви часто туди заходите, часто переглядаєте стрічку і, відповідно, будете бачити цю інформацію. Бо, наприклад, якщо ви зовсім не користуєтесь Фейсбуком, але підпишетеся там на якісь сторінки, то, відповідно, вам з цього толку ніякого не буде. Так, потрібно підписуватись там, де ви буваєте найчастіше. І тут другий важливий момент. Їх не має бути дуже багато. Бо якщо ви підпишетесь там на 10 сторінок з англійської, ще на 15 з української, ще на 12 з математики, ну, це не дасть вам ніяких плюсів. Ви просто загубитеся в морі цієї інформації, і вона вам вже почне набридати, і взагалі, ну, якби буде вас переслідувати на кожному кроці, це недобре. Тому вибираємо по кілька сторінок і на них, відповідно, підписуємо. Другий момент уже складніший, але він дуже важливий. Крім того, що ми просто підписалися, і в нас це все десь є, ми маємо використовувати цей матеріал. Тобто активно взаємодіяти з тим, що постять в цих соцмережах. І це не означає просто ставити лайк, це означає використовувати для навчання. Читати ті пости, які ви бачите. Не просто так прогортувати їх. Так? А, ну там якийсь пост, класно, я йду далі. Ні, ви його перечитали і собі, наприклад, згадали, о, я це вже знаю, там це з такої-то теми, там є ще там щось. Якщо не знаєте, тоді, відповідно, записали собі. Так? Тому що вже якась нова інформація для вас. Це стосується відео також переглядати з корисними лайфхаками, проходити тести. Дуже зручно, що тести публікують в соцмережах, і ви можете просто собі там тут дивилися якісь фото, тут подивилися відео, а тут пройшли тест і вже згадали цю інформацію. Відповідати в опитуваннях те саме, ставити запитання в коментарях. Чому це важливо? Бо тоді, коли ви ставите запитання і отримуєте відповідь, ви краще запам'ятовуєте цей матеріал. Так? Тобто це ще один ресурс, де ви можете дізнаватись якусь інформацію. Дізнаватись відповіді на свої запитання, особливо якщо ви готуєтесь самостійно і у вас немає вчителя-наставника, який би відповідав на всі ці питання. І ще дуже важливо це занотовувати собі ті схемки, таблички, малюнки, які вам сподобались, і які ви хочете, щоб таким чином запам'ятати. Так, Микола, дякую за пораду. Зараз ми про це ще поговоримо, і там ти ще раз продублюєш цю інформацію. Тобто, ще раз, ми не просто дивимося, так, що там постять в Інстаграмі, в Телеграмі і так далі. Ми активно з цим взаємодіємо, використовуємо, вчимо, читаємо, переписуємо і відповідаємо на питання. Це складний крок, другий, не такий простий, як перший, але це те, що нам дасть справді якийсь ефект. І третій момент, це дуже приємний момент, що існує таке як пасивне запам'ятовування. Тобто, навіть якщо ви проглянете якусь картинку, але її не перепишете, є шанс, що вона десь вам там відкладеться, особливо якщо ви візуали, так? Тобто ви легко сприймаєте інформацію згором, то це може зберегтися. Але як воно може зберегтися, так само може і забутися. Тому не варто надіятись тільки на це, а виконувати обов'язково другий пункт. Це були такі основні принципи. І тепер питання, які ж саме канали, профілі в соцмережах можуть нам допомогти. Ще раз кажу, що наш список ми надішлемо вам на пошту, щоб зараз просто не займати час, так? А вас я попрошу зараз поділитися тими сторінками, які ви використовуєте. І всі найкращі ми теж додамо в наш перелік, щоб інші могли цим скористатися. Тому, якщо у вас є якісь сторінки, які ви точно можете порадити, напишіть їх зараз, будь ласка, поділіться цим з іншими.
От Микола написав про бота в Телеграм. Теж так, дуже класний бот. Там є різні тести ЗНО минулих років. Він буде в нашому переліку. Зможете ним користуватися. Напишіть, що ще ви використовуєте. Світ слова, сайт з української мови. Так, про онлайн-курси ми скажемо окремо ще раз. Так, зараз дивіться, зараз ми не називаємо, старайтесь називати зараз саме соцмережі, так, бо ви називаєте сайти в основному. Це теж дуже добре про сайти, але спробуйте пригадати ще якісь соцмережі. Так, Facebook – це соцмережа, я маю на увазі, які саме сторінки в соцмережах ви переглядаєте для того, щоб дізнаватись якусь інформацію з різних предметів або загалом про ЗНО. Яна навіть надіслала нам посилання з Нона 200. Так, є такий інстаграм-аккаунт. Так, з моя теж, звичайно, є сторінки, ви про них знаєте. Я впевнена. Так, і в інстаграмі, і в телеграмі. Микола згадав дуже цікаву ютуб-сторінку з історії України. Є канал Ганни Дем'яненко, відеорепетитор, так, з української мови літератури. SkyInk з англійської, є таке. Що ще ви пам'ятаєте? Буки, там також є тести, так, Анастасія, на Буки? Лайфхаки з окремої і літератури. Це Тетяна в Ютубі? Курс маєте на увазі? Є такий. Він є на Едері, так, і є продубльований в Ютубі. Знову є такий аккаунт. Так, дуже добре. Давайте домовимось так. Якщо ви протягом нашої розмови ще будете щось пригадувати, так, згадувати якісь корисні ресурси, надсилайте їх в чат, ми це все додамо в наш перелік. А зараз ми продовжимо розмову і поговоримо про третій пункт. Це, власне, про варіант підготовки онлайн. Я сподіваюся, що для вас це буде корисно, і ви або повторите ті варіанти, які ви знаєте, або дізнаєтесь для себе щось нове, і, сподіваюся, спробуєте це і отримаєте хороший результат. Почнемо з такого першого найпростішого – це шукати теорію на сайтах. Так? Відповідно, в будь-якому предметі ЗНО потрібно знати теорію. Цю теорію десь потрібно дізнаватися. Звичайно, можна придбати якийсь довідник або підручник, підготовлений спеціально для підготовки. Але якщо вам цього недостатньо, скажімо, чогось немає, або ви не розумієте, що там пише, або ж ви не маєте цього довідника, хочете просто знайти в інтернеті, це можна робити. Тобто так в Google шукаєте інформацію, єдиний момент. Якщо ви ще не впевнені, що цьому сайту варто довіряти, ви тоді просто перевіряєте це на двох різних сайтах, або
дивитися ще в підручнику. Так? Тобто таким чином ви переконаєтесь, що все правильно. Бо буває дуже багато варіантів. Я багато бачила помилок в літературі, наприклад, чи в мові на сайтах. Тому краще перевіряти, щоб бути впевненим, так? Щоб не вивчити з помилкою. Другий момент, те, що підходить всім, незалежно від того, готуєтесь ви самостійно чи за допомогою викладача, це проходити онлайн-тестування. Можна так просто і вводити, тобто там орфографія тест або апостроф тест. Так? І ви знайдете багато варіантів тестів, їх всі можна пробувати проходити, тобто тут вже немає якихось там обмежень. Ну, в сайтах рідко буває, в тестах рідко бувають помилки. Єдине, що зверніть увагу, обов'язково час від часу проходьте тести ЗНО минулих років. Це, наприклад, на сайті Львівського регіонального центру за темами або на сайті освіта.ua, там, де ми бачили скріншот, так? Тобто там, де є всі-всі предмети. Тобто проходити тести можна будь-які і бажано робити це часто. Але пам'ятати, час від часу проходити ЗНО минулих років. Йдемо далі. Це зберігати корисні схемки соцмереж. Єдине, що просто зберегти не допоможе їх запам'ятати, так? Ну, хіба що в когось така геніальна пам'ять. Йому дуже пощастило. А важливо ці схемки, наприклад, роздруковувати або переписати у свій конспект найкраще. Так, Богдана, є хороше запитання, як краще проходити тестування після кожної вивченої теми чи після цілого розділу? Богдан, я рекомендую і так, і так. Тобто, наприклад, ти вивчив тему апостроф, так, прочитав теорію. Тобі здається, що все, ти все знаєш. Відповідно, після цього ти проходиш якісь тести суто по апостроф. Потім, коли ти закінчиш вивчати весь розділ орфографію, ще раз проходиш тести на орфографію. І можна ще додатково зробити ЗНО якогось року і подивитись, чи всі питання, які там були з орфографії, ти знаєш. Таким чином це буде ефективно в плані того, що багато практики, і в плані того, що час від часу повторюється матеріал, і він не забувається. Так, тому тести обов'язково багато проходимо. Тестів забагато точно не буде. Про схемки ми зрозуміли, так, що ми їх собі або роздруковуємо, або краще переписуємо, перемальовуємо. Далі, відеопояснення в YouTube. Їх є дуже багато, і це дуже зручно, якщо вам легше сприймати формат відео або аудіо, ніж просто почитати десь теорію. І це часто буває швидше. Особливо актуально, якщо це якийсь предмет, де потрібно багато наочності, скажімо, біологія. Або потрібно знати хід розв'язку, як в математиці. В такому випадку дуже пригодяться відеопояснення. Теж можна просто шукати, можна зразу підписуватись на якісь канали, яким ви довіряєте. Важливо собі записати те, що ви зрозуміли з пояснення, і обов'язково виконати тести після перегляду. Далі, дуже крутий варіант. Запитаю вас, чи ви таке робите, чи є це серед ваших інструментів підготовки. Це створити спільний чат з друзями, однодумцями, які також готуються до ЗНО. І, відповідно, спільно ділитися там різними матеріалами і розбиратися в складних моментах. Тобто, скажімо, ви вивчали якусь тему, не зрозуміли, пишете в цей чат, і друзі допомагають вам розібратися. Скажіть, чи хтось таке пробував, використовував? Чи ні? Угу. А хто планує тепер таке зробити? Є такі, хто дізнались такий варіант і вже знають, яких друзів вони запросять у свій чат. Так, Настя вже планує це зробити. Ага, Микола суто з другом переписується. Можна такий варіант? Тобто, якщо вам некомфортно в якійсь більшій групі, можна лише з одним другом або подругою також обговорювати. Дивіться, чим такий варіант обговорення є корисним для навчання? По-перше, коли ви пояснюєте комусь, ви запам'ятовуєте інформацію набагато краще.
ну, десь на 50% краще ви запам'ятаєте, якщо не просто вивчите і зробите тест, а ще поясните комусь цю інформацію. От тому вчителі так добре знають свій предмет, бо вони постійно повторюють цю інформацію, розказують комусь. Так, є варіант вже готових чатів, наприклад, в Телеграмі, де є різноманітні учасники з різних там регіонів України. Це теж дуже класно. Але якщо вам некомфортно в таких великих середовищах, то можна створювати свої суто з друзями. І ще це корисно тим, що, можливо, ви не завжди там знаєте, які питання потрібно ставити, так? Тобто ви прочитали якусь інформацію, ну, вам здається, що все зрозуміло. А тут друг вам запитав щось таке, що ви от ніколи про це не думали, а тепер задумались, так? І це вам стало корисно. Тобто не недооцінюйте цей варіант розмови з друзями. Так, Яна, якщо в тебе є посилання, Микола просить поділитися з цим чатом, якщо він відкритий, звичайно. Ми йдемо далі. І такий шостий варіант, більш просунутий, це створити власний блог. Не потрібно лякатись, тобто це не обов'язково має бути зразу такий серйозний блог, де у вас багато підписників і ви публікуєте там різну інформацію. Звичайно, так можна робити, але є ще варіант створити блог закритий суто для себе або для себе і кількох друзів, куди ви просто будете зберігати корисні матеріали. Так? Тому що ви, мабуть, постійно робите скріншоти класних всяких схемок, і вони у вас десь там в галереї телефона просто губляться. А якщо ви створите собі окремий інстаграм-аккаунт, де буде ваша підготовка до ЗНО, ви зможете це все там організувати і все буде в одному місці. Скажіть, можливо, хтось вже зробив це для себе, можливо, хтось таким чином зберігає інформацію. Або, можливо, хтось пише свій блог. Зараз це також така популярна історія. Знову, чому класно описувати те, як ви готуєтеся? Тому що ви тоді ще раз повторюєте те, що ви вивчили, так? А коли ви ще й пояснюєте це іншим, намагаєтесь пояснити, це знову для вас плюс. Так, Миколи, блог – це його зошит, конспект. Звичайно, якщо вам зручно все зразу переписувати в зошит, тоді немає потреби створювати окреме інтернет-середовище. Але для кого зручніше все зберігати десь онлайн, можна використовувати це таким чином. Так, і тут в мене таке до вас запитання, чи ви ще не втомилися? Бо інформації багато, ми швидко йдемо. Підкажіть мені, як ви? Не втомилися, дуже добре. Сподіваюсь, біля вас десь є чай або водичка, і ви можете відпочити. Так, дякую, що вам цікаво. Добре, дуже добре. І в когось є цукерки, ще краще. Тоді ми продовжуємо, залишили ще кілька пунктів щодо підготовки онлайн. А самий пункт, про який ви вже частково згадували, це безкоштовні онлайн-курси. Два найпопулярніших курси, таких найповніших і найбільш відповідних програмі, це курс на Прометеусі і на Едері. Оцей курс на Едері, він також є дубльований в Ютубі. Так, лайфхаки ЗНО. Чим класний курс? Тим, що там є зразу і пояснення, відеопояснення, і тестування до цих тем. Тобто воно вже таке комплексне, все в одному місці, точно перевірена інформація, вам не треба її перевіряти. І це дуже зручно. В чому мінус? В тому, що оці два курси, вони не є повними. Вони ж так і називаються, там, лайфхаки ЗНО, так? Не вся підготовка. А якісь найважливіші теми. Тому може деяких тем не вистачати, їх потрібно буде шукати в іншому місці, доопрацьовувати самостійно. Також, оскільки це курс такий записаний, вже готовий, то ви не можете спілкуватися з викладачем постійно, безпосередньо. Ну, ви можете ставити запитання там в коментарях, у форумі і очікувати на відповідь, але це не буде одразу відповідь, так? І тут дуже важливо, щоб ви самі вміли себе мотивувати і контролювати, бо ніхто вам не буде казати, що от, пройди там такий тест, або нарешті там переглянь на наступне заняття. Звичайно, якщо ви готуєтесь самостійно, то ви вже до цього звикли, ви вмієте себе контролювати, але бувають люди, яким це дуже складно.
хто звик. Так, Микола знайомий з Адера, вже працює. Після вебінару ми надішлемо Світлану запис і надішлемо окремо перелік всіх ресурсів. Тобто ці посиланнячка будуть в переліку, і ви зможете за ними переходити. От, тобто ще раз, безкоштовні курси – це дуже класно в форматі того, що є вся інформація. Головне – вміти правильно нею користуватись і себе мотивувати самостійно. Далі, восьмий варіант, який для вас вже точно знайомий, оскільки ви зараз його використовуєте, це брати участь у вебінарах, прямих трансляціях і різноманітних стрімах на тему ЗНО. Чим це класно? Тим, що це відбувається, ну, відносно часто. Ви можете вибирати, на які ви хочете йти, на які не хочете, які вам теми цікаві, які ні. І тут я дуже рекомендую, якщо ви все-таки вирішили, що для вас ця тема актуальна і вам потрібно переглянути це, то долучайтеся онлайн, а не дивіться запис, оскільки в такому випадку ви можете ставити свої запитання і отримувати на них відповідь. Так? Бо якщо ви подивитесь запис і у вас будуть запитання, то ну, ви вже ніяк не зможете їх запитати. Плюс запис дивитись часто буває скучно, особливо якщо це там година, 2 години, так? Зовсім не той ефект, ніж коли жива взаємодія. Тому використовуйте такі варіанти. Часто бувають трансляції в Інстаграмі, на Ютубі. Тому беріть участь і дізнавайтесь інформацією і таким чином. Так, залишили ще кілька пунктів. І дев'ятий пункт. Де дізнаватись інформацію про вебінари на сторінках в соцмережах, де ви підписані. Наприклад, з ЗНОЮА ми завжди публікуємо інформацію у всіх своїх соцмережах, тобто в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці. Там ви можете дізнаватись про наші заходи. Відповідно, якщо це заходи від когось іншого, то на сторінках інших компаній, профілів. Дев'ятий варіант – це заняття онлайн, так звані заняття по скайпу, або часто використовується ще Google Hangouts. Що я тут хотіла до вас донести, що це не обов'язково має бути регулярні заняття. Тобто, якщо ви вибрали, що вам комфортно готуватися самостійно, то просто ви можете домовитись з викладачем і проводити з ним заняття рідко, наприклад, раз або 2 рази в місяць, просто для того, щоб поставити йому всі запитання, які у вас є, і розібратися з найскладнішими моментами. Так? Таким чином це буде більш ефективно, ніж просто самостійна підготовка. Бо ви будете мати людину, яку можете засипати запитаннями і дізнатися всю правдиву інформацію швидко, доступно і зразу все зрозуміти. Так? Де можна дізнаватися про цих викладачів? Це можуть бути викладачі, яких ви вже знаєте, яких вам хтось порекомендував. Є багато сайтів-репетиторів, часто репетитори теж пропонують послуги онлайн. І є, наприклад, ЗНО.UA, теж онлайн індивідуальні заняття. А посилання я тут залишаю. І останній варіант. Це онлайн-курси з викладача. Це вже для тих, хто хоче таку повну підготовку, дуже серйозну, з постійним контролем прогресу і підтримкою викладача. Тут я хочу зазначити, що є ще різні варіанти, різні формати. Тобто є таке, як детальна підготовка, тобто справді всі-всі-всі теми там від початку і аж до ЗНО. Комусь важливий такий варіант. Є експрес-повторення, тобто коли ви вже підготувалися самостійно, але, скажімо, там за 2-3 місяці до ЗНО ви хочете ще раз все узагальнити і повторити. Можна такий тоді курс вибирати. Або ж, якщо для вас актуальними є окремі теми, важливі теми, як от твір з української мови або одіювання з англійської, то відповідно можна записуватись на такі курси. Курсів з викладачем також є кілька варіантів різних, не тільки в ZNO.UA, тобто ви можете пошукати в інтернеті таку інформацію, дізнатися, деякі формати, ціни і так далі. Посиланнячко на наші курси також залишаю. І останнє, що б я вам хотіла розповісти, це, от я впевнена, що для всіх актуальне таке питання, як готуватись онлайн самостійно.
І тут я вам назву таку невеличку схему, як може виглядати підготовка онлайн з однієї окремої теми. Наприклад, ось так. Ви завантажили програму з свого предмету. Дуже важливо почати будь-яку підготовку саме з цього. Тому що якщо у вас немає програми, ви не знаєте, які теми потрібно опрацювати, і це буде така підготовка всліпу. Треба мати програму. Далі, відповідно, ви там йдете чи по порядку по програмі всі-всі-всі теми, чи ви вибираєте окремі, які ви найгірше знаєте, так? Це вже на ваш розсуд. Наприклад, ви взяли тему Енеїда Кодляревського. Що тут важливо? Важливо прочитати текст. Оскільки Енеїда дуже великий твір, немає змісту витрачати час на прочитання повного тексту. Достатньо буде скороченого, але не суперскороченого на одну сторінку. Ну, це вже занадто. Такого нормального скороченого, хоча б там на 10 сторінок. Або можна послухати аудіо книгу. Теж їдете там собі, наприклад, в маршрутці чи в метро до школи і слухаєте аудіокнигу. Тобто ознайомились з текстом. Далі загугли теоретичні відомості. Якщо ви не впевнені, от ви цим сайтом ще не користувалися, тоді ви перевірили ще на якомусь сайті, чи все там так само. Так, двох сайтів в цьому випадку буде цілком достатньо. І записали в конспект. Інакше воно вам ніде не збережеться. Або в свій блог, якщо ви пишете блог. Далі, якщо є якийсь момент, ну, складний, ви не розумієте. Наприклад, ви не знаєте, що таке бурлеск-травестійна поема, або не зрозуміли щось з сюжету, тоді можна знайти ще додаткову інформацію теоретично, або, наприклад, відео на YouTube. Далі ви, наприклад, підписані в Інстаграмі на кілька акаунтів з української мови літератури і десь там побачили схемку з персонажа до Енеїди. Також дуже корисна штука, зразу собі перемалювали в конспект і вже точно не забудете цих персонажів, їх там досить багато. Ну, коли опрацювали всю теорію, логічно, що треба зробити тести. Відповідно, ми так і загуглили тести Енеїда Котляревський, видає дуже багато різних сторінок, наприклад, три з них ви відкрили і пройшли. І останнє, щоб вже так закріпити, можна знайти або зробити самостійно мемчик за неї і скинути своєму другу або у ваш спільний чат. Таким чином ви ще підключите емоцію, тобто меми вони смішні, а коли є емоція при навчанні, при запам'ятовуванні, ця інформація запам'ятовується в рази краще. Це науково доведений факт. Ось таким чином це все може виглядати. Відповідно, берете будь-яку іншу тему і за схожою схемою її опрацьовуєте. Далі, коли ви вивчаєте кілька вже тем, наприклад, весь розділ або просто там 5-6 тем, ви робите тести на повторення і переглядаєте. Ага, тут я вже забув, значить треба повернутися до конспекту і це перечитати. Або знайти ще раз додаткову інформацію про це. Так? Ще раз її опрацювати. І потім ще через якийсь час, наприклад, раз місяць, раз 2 місяці, проходите повний тест ЗНО минулого року. Таким чином ще раз відслідковуєте і свій прогрес, і повторюєте теми. Так, дуже гарне питання в Коріни. Чи можна вивчати теми хаотично, чи краще в певному порядку? Я пропоную два варіанти, як можна це зробити. Перший варіант – це йти просто в порядку тем ЗНО. Тобто ви бачите, що в програмі перша тема – фольклор з літератури, значить ви її першою розглядаєте. Друга – давня література і так далі. Це перший варіант. Другий варіант – це коли ви спочатку переглядаєте всі теми і собі відмічаєте, яку ви знаєте дуже добре, яку нормально і яку найважче. Так? І потім, наприклад, почали з тих, які знаєте дуже добре. Чому саме з цих? Бо коли ви щось знаєте добре, воно вам легко вдається, і ви мотивовані робити далі, продовжувати вчитися. Пройшли всі ці теми. Тобто так, швиденько переглянули там теорію, поробили тести, все, ви це вже опрацювали. Далі перейшли до тих тем, які добре знаєте, тобто нормально, і доопрацювали їх. І тоді в кінці собі залишили найскладніші теми, з якими вже окремо розбираєтесь. Можна таким чином. Тобто, як вам особисто буде зручніше, таким чином і будуєте свою підготовку. Але йти за програмою однозначно легше. Так, і якщо у вас є ще якісь запитання, це саме час для них. Будь ласка, пишіть.
Все, що стосується підготовки до ЗНО онлайн, я готова допомогти і відповісти. Гарне питання про те, скільки годин. Це дуже індивідуально, бо насправді залежить від того, який зараз рівень. Так? Якщо маєш базу дуже добре, тоді потрібно дивитись так, за який час ти можеш опрацювати одну тему, наприклад, за годину, і скільки тем тобі потрібно опрацювати до ЗНО. І відповідно ти собі рахуєш, що тобі треба там 40 тем на кожну по одній годині, значить тобі треба 40 годин, і ти собі розбиваєш це там 2 години на тиждень. Або це одна година в вівторок, одна година в четвер. Ну, тобто таким чином йти. Так, перевантажувати себе однозначно не потрібно, потрібно відпочивати. Якщо ви готуєтесь до кількох предметів в один день, то робити між ними перерву. А ще краще це змінювати місце, де ви вчите. Наприклад, ви собі визначаєте, що там математику ви завжди вчите за письмовим столом. Завжди. Оце ваше місце математики. А літературу ви вже там можете почитати на дивані. Тобто наша пам'ять також дуже залежить від місця. І якщо ви постійно будете все на одному місці вчити, у вас може просто вийти трішки каша, ви все переплутаєте. Так, чи треба витрачати час на написання конспектів, чи можна роздруковувати? Я переконана, що треба. Чому? Тому що це ти застосовуєш ще один інструмент пам'яті, це рухова пам'ять. Так, коли ти пишеш, рука запам'ятовує цю інформацію. Ти ще раз перечитуєш цю інформацію. Особливо, якщо ти не просто там бездумно записуєш, списуєш звідкись, а якось для себе ще переформульовуєш простішими реченнями, реорганізовуєш цей матеріал, робиш схемки, це буде дуже ефективно. Перед самим днем складання ЗНО, Олена, найкраще взагалі нічого не повторювати, дати шанс своєму мозку трішки відпочити і самостійно укласти інформацію в голові. Тому що інформація в нас сортується тільки коли ми відпочиваємо. Так? Тому дуже важливо відпочивати і дуже важливо нормально спати. Бо під час сну теж інформація складається по поличках. За ніч до ЗНО все пройти точно не вийде. Однозначно. Навіть не розраховуйте. Як краще читати твори з літератури? Якщо ви читаєте дуже швидко і дуже налаштовані на 200 балів, то можна читати повністю. Але це займе багато часу. Якщо у вас його немає, тоді достатньо читати скорочено, тобто нормально скорочено, не дуже стисло і не переказ, а просто скорочено. І обов'язково опрацьовувати цитати. Так? Тобто в скорочених не буде цитат. А вам вони дуже важливі для ЗНО. Тому ще окремо гуглите або дивитесь в довідничку цитати з цього предмету. Так, як повторити матеріал, якщо 21-го математика, а 23-го українська? Гарне питання. Тут так дуже підступно зробили, дуже швидко. Тоді можна зробити таким чином. 21-го після математики ви відпочиваєте, нічого не робите. 23-го повторюєте, 22-го повторюєте мову і літературу тільки до, наприклад, до 17-ї години. Вечір залишаєте вільним вже для того, щоб інформація засвоювалася. Чи є різниця між хрестоматією і скороченою в інтернеті? Ну, якась є однозначно. Але я не можу сказати, що в хрестоматії завжди всі класні скорочені варіанти, а в інтернеті всі погані. Ні, дуже залежить від хрестоматії, залежить від сайтів. Краще кожен твір шукати індивідуально. Тобто дивитися, якщо у вас вже є куплена хрестоматія, дивитися, як там викладено. Якщо вам якось не подобається, здається, що надто стисло або незрозуміло, тоді перешукати ще в інтернеті. Критику з літератури читати обов'язково. І не просто читати, а виписувати. Що мається на увазі під критикою? Це, наприклад, рід літератури, жанр, які там є персонажі, який там сюжет, яка експозиція, розв'язка, кульмінація і так далі. Хто що сказав про цей твір і про цього автора?
Так, наприклад, там, що не чуй Левицький, це все обіймаюче око обережної країни. Це все стосується критики літератури, і це те, що дуже часто питають на ЗНО. Так, присвяти твори і так далі. З англійської мови не дуже зручна програма. По якому підручнику? Якщо це йдеться про англійську мову, то там краще розбити підготовку відповідно до таких розділів, так? Тобто окремо тренувати граматику, і тут ви берете будь-який підручник з граматики, який вам зручний, та ж верба може підійти, або інший, який у вас є зі школи. Окремо тренуєте лексику. З лексикою вам допоможе взагалі будь-які тексти англійською мовою, будь-які фільми, серіали. Тобто максимально погружатися в середовище. Окремо твір, тобто ви вчитесь його писати, і окреме одіювання. Є ресурси, наприклад, ви так і вводите там Listening English, так? І вам видасть багато англійських ресурсів, там British Council мають Listening тести, кембриджські курси і так далі. Ви можете це все проходити і таким чином тренувати окремо. Чи рекомендую я розв'язувати тести жовто-синього комплексного видання, бо кажуть, що є багато непотрібної інформації. Богдан, я ні разу ще не працювала з цим виданням, тому, на жаль, не можу його рекомендувати чи ні. В принципі, якщо ти знаєш таку інформацію, що там є помилки, тоді можна взяти будь-яке інше. Ну, тестів, на щастя, є дуже багато і просто в інтернеті, не лише в довідниках. Коли наступний вебінар? Скоро, десь через місяць. Буде інформація на наших сторінках, слідкуйте, це теж буде дуже корисно. Два вебінари, тому не втрачайте зв'язок. Як готуватись до твору? Світлана, з якої мови? З української чи з англійської? Як покращити аудіювання? Олена, про аудіювання хороше питання. Я знаю кілька ресурсів, я постараюсь їх включити в наш перелік. Так, я собі запишу, щоб не забути. Тому що зараз на слух я їх так, ну, зразу не згадаю і не назву, а краще перевірю і тоді додам в цей наш списочок матеріалів. Думаю, для всіх це буде корисно. Так, чи рекомендую дивитись багато фільмів для ЗНО? Щоб написати власне висловлення. Ну, такої рекомендації в мене немає, але це підійде для тих, хто справді любить фільми, і для кого це, наприклад, хороший спосіб відпочинку. Тобто, якщо для вас подивитись ввечері фільм, це такий от релакс, і ви отримаєте від цього задоволення, то відповідно це для вас буде плюс. Ви і відпочили, і дізнались якусь інформацію. Якщо це стосується саме для підготовки до власного висловлення, тоді найкраще вибирати або якісь історичні фільми, так, бо це буде приклад, наприклад, ще щось з історії, або біографічні, і ви будете дізнаватися ще про якихось людей, уривки з життя яких теж можна використати як приклад у власному висловленні. З української і з англійської, як готуватись до твору? Треба, по-перше, прочитати критерії оцінювання на сайті, так, на тест-порталі. Друге, це знайти приклади або вже готових текстів, такі теж є в інтернеті, або приклади шаблонів. До речі, про шаблони з англійської точно включимо в перелік ресурсів. Зараз я собі записую. Бачите, згадую з вами, які ще корисні ресурси для вас включити. Далі, коли ви зрозуміли ці шаблони, там от чим з одного боку і зручно на цих творах ЗНО, і чим незручно, що є конкретна структура, якої потрібно дотримуватися. Це зручно, тому що її легко вивчити і легко потім під цю структуру підставляти будь-яку тему. Чим це незручно, якщо ви така особистість творча і ви любите щось, ну, таке красиве писати, вас обмежують ці рамки, то вам доведеться пристосовуватися і все одно писати за структурою, бо її оцінюють. Так, за це половина балів дається. Далі, після того, як ви вже це все зрозуміли, ви берете
теми творів минулих років і пробуєте писати. Тобто думаєте, як би ви тут підібрали. Пробуєте писати кілька варіантів творів на один і той самий, на ту той саму тему. Так? Тобто із такого боку можна підійти, і з такого. Єдине, що дуже важливо, це щоб хтось міг вам перевірити і підказати. Якщо у вас немає можливості звернутися до цим до викладача, до вчителя там, зі школи або з яким ви готуєтесь, тоді можна пробувати це робити як таку взаємну перевірку зі своїм другом. Тобто ви берете критерії і перевіряєте другу, він бере і перевіряє вам. Так? Тобто можна і таким чином пробувати. Так, зараз. З англійської Дар'я точно буде про одіювання, точно буде шаблони. План по кожному розділі, на жаль, такого немає. Тут вже потрібно якось думати, комбінувати, як тобі зручно. Я подумаю над цим, якщо ще згадаю, обов'язково додам. Як навчитись підбирати приклади з української літератури? Ну, це вже таке дуже глибоке запитання, яке відходить від нашої теми, і потрібно багато часу, щоб на нього відповісти. Я скажу вам так по секрету, проанонсую, що наступні вебінари будуть швидше за все стосуватись саме творів. Тому, якщо все буде добре, і ми з вами зустрінемось на наступному вебінарі по творю, там про це і поговоримо. Зараз я не зможу відповісти на це запитання. Так, у нас уже час завершується, тому якщо ще щось залишилось, то на 2-3 питання я відповім. Якщо ні, поставте смайлики, що у вас запитань немає і що ви отримали якусь корисну інформацію. Чи можливо написати твір з української мови на максимальну кількість балів? Так, можливо, це доводять ті люди, які складають ЗНО на 200. Дякую вам всім, що приєдналися. Якщо не можеш зовсім підібрати приклад, тоді писати без нього. Ти втратиш лише один бал, але це краще, ніж засидітися надто довго і взагалі нічого не написати. Ні, наприклад, втратиш 2 бали, перепрошую. Так, я дуже рада, що вам сподобалось і було корисно. Сподіваюсь, ви будете використовувати цю інформацію, яку сьогодні дізналися. Будете ефективно використовувати інтернет для підготовки. І сподіваюся зустрітись з вами на інших наших вебінарах. Всім дякую і очікуйте перелік корисних посилань на пошту. Протягом тижня він у вас буде. Гарного дня усім!